15-й архідіцезіальний з'їзд вівтарної служби відбувся у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа у Львові-Брюховичах. На День міністранта прибуло близько 300 представників вівтарної служби із різних парафій Львівської архідіецезії. Святу месу очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з єпископом-помічником Едвардом Кавою, єпископом-сеньором Мар'яном Бучиком та священниками Львівської архідіецезії, які прибули у цей день на конгрегацію духовенства. Проповідь до юнаків і дівчат, адже у деяких парафіях біля вівтаря прислуговують також і дівчата, виголосили двоє нововисвячених священників – отець Петро Демій та отець Роберто Подольський. Саме у такий, поки безпрецедентний спосіб отці промовляли до своїх слухачів, і це нікого не залишило байдужим, адже коли вчорашні міністранти, а сьогодні вже молоді священники, діляться своїм досвідом, як зустріли Христа, прислуговуючи під час святої меси, і відповіли на його покликання стати по інший бік вівтаря, а отже піти спершу до семінарії, це справляло неабияке враження. Неопресвітери нагадали також міністрантам, що вівтарна служба – це також форма євангелізації. Крім того, вони заохотили присутніх бути уважними слухачами Божого Слова, адже лише так можна почути, який у Бога план для життя кожного із нас. Священники під час цієї меси молилися за мир для України та за своїх міністрантів, дякували Богу за їхнє служіння, а також просили у Всевишнього покликання до священства і богопосвяченого життя для когось із міністрантів своїх парафій. Також молилися за тих міністрантів, хто зараз служить у лавах Збройних сил України і захищає рідну землю від ворога, аби вони якнайшвидше повернулися з перемогою до своїх близьких неушкодженими. Після святої меси учасники 15-го дня міністранта могли на території семінарії розважитися. Зокрема, тут відбувся футбольний турнір, можна було грати у волейбол або вправлятися в інших видах спорту, або грати в інші ігри, спілкуватися з ровесниками і загалом гарно проводити час. На завершення 15-го архідіцезіального дня вівтарної служби архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, вручив нагороди переможцям футбольного турніру, а також подякував міністрантам за їхнє щоденне служіння біля вівтарів на своїх парафіях. В особливий спосіб для вас це є сьогодні радісний день. Тому що ви не тільки приїжджаєте сюди і маєте можливість молитися разом, але ви маєте можливість засвідчити, що ваша служба не є даремною, що ваша служба є потрібною, а в особливий спосіб, що ваша служба є євангелізаційною. Тобто те, що Бог промовляє до вас, і ваша постава, яку ви даєте під час святої меси, або навіть в тих місцях, де ви є поза храмом, вона є величною, вона походить від самого Бога. Священства. Їх було в цьому році 4, а проповідь виголосили нам ксьонц Пьотр і ксьонц Роберто. Дуже дякую. Тішуся, що можу зустрітися не тільки зі священниками, бо то буде воно і з монахами, і сестрами, бо це буде продовження нашої зустрічі, але передусім вам, дорогі міністранти, під час нашого служіння з єпископом Леоном чи Едвардом, ми зустрічаємося з вами в парафіях. І дуже тішуся, що ви сьогодні також прибули ту на свою зустріч, як кожного року. Минулого року нас було більше. 400-450, сьогодні є 300, найбільше грудки чи катедра. На першому місці є катедра 28, грудки 21 і самбір 13. А решта з інших парафій, пізніше я буду питатися, як буду розпізнавати, то буду знати, звідки ви є. Також дуже тішуся, колись отець Ян Ходонович був в катедрі, мав 50 семінаристів, і треба було його поміняти. Тепер хіба також, як брудки найбільше, то треба буде його поміняти, щоб йшов на іншу парафію і громаджу також міністрантів. Дуже дякую ще раз за спільну молитву і на дальше наше тут перебування. Приймімо Боже благословення. Слава Ісусу Христу. Мене звати Володя. Я Петро. Ми є лекторами парафії Різдва Пресвятої Богородиці, плекальниці людських надій з міста Стрия. Ми є міністрантами, лекторами вже
Я 6 років, він 9 чи 8? 10. Ми вже тут не вперше. Заставляють нас сюди їздити. Любимо ми День міністранта, бо тут цікаво, багато є чим зайнятися. Скажіть мені, чи ви зав'язали за ті всі роки, що ви сюди приїжджаєте, якусь дружбу, яку підтримуєте протягом років з іншими міністрантами, з інших парафій і так тримаєтеся купки? Чи ви всі індивідуалісти, представляєте тільки свою парафію і ваша найліпша? Звичайно, з іншими зв'язуєтеся? Звичайно, у нас тут є багато друзів, багато з ким познайомились, багато цікавих хлопців, людей взагалі. Ну так, приблизно порахували, що десь близько 280 міністрантів прибули цього року, що для нас трохи неочікувано, адже з огляду на ситуацію, яка зараз триває, на війну, ми думали, що будуть об'єктивні перешкоди, однак ми бачимо, що серед хлопців є такий великий ентузіазм і бачимо велике прагнення, що вони хочуть брати участь в таких зустрічах, хочуть перебувати разом, хочуть нових вражень, але і також почути щось для себе, щоб більше збудувати свою віру. Прошу сказати, от ви спостерігаєте за хлопцями, як вони проводять цей день, як вони контактують між собою. Чи сильно міняється з року в рік молодь? Чи складніше їм спілкуватися між собою в силу певних таких зовнішніх обставин, якихось певних змін, чи навпаки вони тягнуться до того, щоб якось разом нав'язувати контакти, дружити, спілкуватися? Я би сказав, що серед тих хлопців, які регулярно відвідують наші зустрічі, до нас приїжджають, то є дуже хороша співпраця між ними. Справді, між ними утворюються такі дружні стосунки, і їм хочеться знову і знову приїжджати до нас, бо знають, що можуть зустріти когось знайомого, з ким подружилися. І бачу, що є такий великий ентузіазм, є бажання приїздити до нас. Зрештою, вони тут у нас дуже добре себе почувають.